Ексклюзивні експонати, на збір яких знадобилося більше, ніж 20 років. Ветеран Міністерства внутрішніх справ передав музею поліції 53 кашкети правоохоронців з різних країн та епох. Полковник поліції у відставці згадує, почав збирати головні убори після участі у міжнародному автопробігу правоохоронців. За традицією, після завершення пробігу учасники обмінюються фуражками. Мої друзі, багато знали, що я збираю поліцейські фуражки. Тоже стали мне, так сказать, пополнять эту коллекцию. Таким образом, больше 20 лет я собирал эту коллекцию, где-то у нас около 60 фуражек. Експозиція музею поліції наразі нараховує понад 10 тисяч експонатів. Документи, зброя, уніформа, речдоки – це одна з найбільших колекцій в Україні.